Перший не тільки в Ужгороді, а й в Україні. Екологічний острівець обладнали по вулиці Міцкевича у обласному центрі Закарпаття. Мешканцям сусідніх багатоповерхівок така еко-ініціатива до вподоби. Посортували, да. Пляшки окремо, бутилки окремо, мусор окремо. Важливо, щоб було чисто. Зібрали папір, кидаємо сюди, а решту все кидаємо в загальну, сміттярку. Дуже, дуже добре. Воно було б ще краще, якби було ще більше сортування, більше таких було відсіків. Але це дуже добре, це комфортно, це добре. І якесь таке, знаєте, відчуття, що робиш добру справу. Так, було дуже неохайно, було дуже, по-нашому кажуть, нехарно. Ну, а тепер стало добре, стало красиво, стало приємно проходити біля цього місця. І у всякому разі воно, ну, на рівні тих стандартів, які тепер є і в наших сусідів, до яких ми прагнемо долучитися. Тому я думаю, що це дуже позитивно, приносить користь і довкіллю, всім людям нормально, забезпечує нормальне життя. А було на цьому місці справжнє сміттєзвалище занедбане і неестетичне. За місяць тут навели лад, залили площадку бетоном, встановили великі баки та контейнери для сортування сміття, огородили та облагородили територію. Добра справа – ініціатива від Ави Ужгород. Тут у нас приймальна станція вторинної сировини, тут у нас люди здають алюмінієві баночки, тут картонний папір, тут батареєчки, тут скляні пляшечки і баночки, а там пет-пляшечки пластикові на які йдуть далі на переробку. Досить активно. Я рахую, що дуже до 100 чоловік може в день прийти. Свідомо приходять, самі розсортовують. Я трошки їм допомагаю, якщо вони щось не розуміють, надаю інформацію і працює. Відкрили майданчик 30 грудня минулоріч. За перший місяць роботи тут зібрали та передали на переробку понад 3,5 тисячі кілограм вторинної сировини. Мета одна – це максимально зберегти наше довкілля, в першу чергу екологію нашу, більше сортувати, навчити громадян сортувати відходи, менше їх захоронювати і більше відходів відправляти на вторинну переробку. Ідея виникла зробити такий мікс між сортуванням, що потрібно, і вже є давно на часі в нашому місті також, та й всій Україні. І друга частина цього проєкту – це дати людям можливість і місце, куди вони можуть здати великогабаритні відходи та будівельні відходи. Тому що станом на нинішній день немає у нас в місті таких майданчиків, куди б людина могла принести там мішечок будівельного сміття чи невеликі якісь великогабаритні відходи. Майже мільйон гривень пішло на облаштування екологічного острівця. Загалом таких майданчиків планують відкрити 9 по різним мікрорайонам Ужгорода. Другий вже незабаром з'явиться по вулиці Шумній.